Зараз їдемо через часів яр до одної з наших коробочок. Веземо МБК. Часів яр страждає. Але ж ми виконуємо свою завдачу, і наша нова автівка теж виконує свою завдачу. Допомагає нищити москалів. Дякую 69-й сніфінг-бригаді і НАФО благотворительному фонду за те, що предоставили нам цю автівку, котра зараз виконує свої обов'язки на Бахмутському напрямку. Ви все це саме можете побачити. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава.